успішний очільник міста? Саме таке питання обговорювали на презентації, що організувала у Рівному агенція «Спільні зусилля». Відкритий діалог спрямований на четвертий набір до програми «Школа мерів». Ми не будемо говорити, що це будуть лише депутати чи потенційні кандидати у мерів. Ми більше націлюємо нашу програму на тих, хто планує цивілізовано залучитися до керування регіонами, містами, об'єднаними територіальними громадами. Оскільки на сьогоднішній день уже просте, недосвідчене керування не влаштовує населення. Організатор зустрічі «Школа мерів» Ірина Бистрова розповідає, що керівники повинні вдосконалюватись постійно, і що розвиток країни залежить від розвитку міст, і важливим фактором залишається конкуренція, адже без неї немає розвитку. Також вона поділилась власними баченнями, яким має бути сучасний мер. Мого погляду, як фахівця з освітніх програм, це мають бути сучасні базові знання щодо стратегічного розвитку, тобто стратегічне бачення розвинуте, і це має бути дуже чіткий набір інструментів регіонального управління в умовах децентралізації. Тому наша програма поки що на сьогоднішній день і поєднує оці два блоки. Це науковий блок, теоретичний, іншими словами, і другий блок – це сугубо практичний обмін досвідом щодо успішного управління містами. Зустріч «Школи мерів» відвідав і депутат Дубенської районної ради заради нових знайомств та аби здобути нові знання у місцевому самоврядуванні. Адже переконаний, що розвиватись є завжди куди. Кожен депутат, як і кожен працівник, повинен постійно вчитися і самовдосконалюватися. Особливо це важливо в умовах реформи самоврядування, коли місцеві ради отримують повноваження і кошти, якими мають розпоряджатися. І в цих умовах депутатам особливо важливо підвищувати свою кваліфікацію постійно. Мета такого проєкту – це сформувати нову управлінську культуру в містах та зробити населені пункти більш успішними. Катерина Сірук, Віталій Лазарчук, випуск новин.